Розпорядженням голови Одеської обласної державної військової адміністрації від 26 липня 2024 року за номером 695 органам місцевого самоврядування доручено провести демонтаж, перенесення, вилучення з публічного простору пам'ятників, пам'ятних знаків, їх окремих елементів, що містять символіку російської імперської політики. Додаток до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації містить список з 19 об'єктів, переважно пам'ятників, що підлягають демонтажу, серед яких 7 об'єктів, що мають на теперішній час статус пам'яток культурної спадщини. Розпорядження є обов'язковим для виконання. Лист Одеського міського голови щодо його перегляду було відхилено. На виконання розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації щодо демонтажу та перенесення пам'яток Одеській міській раді необхідно підготувати значний обсяг документів, розробити наукову та технічну документацію, яка відповідно до процедури буде передана до органів охорони культурної спадщини вищого рівня. Тому сьогодні на засіданні виконкому винесено питання про визначення управління капітального будівництва замовником проєктування, демонтажу, перенесення, вилучення з публічного простору пам'ятників, пам'ятних знаків, їх окремих елементів у місті Одесі. Хочу окремо звернути увагу на ряд процедурних моментів, що визначені законодавством та необхідність дотримання яких прописано у пункті 2.2 пункту 2 розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації. Перше. Закон України про охорону культурної спадщини забороняє зносити, змінювати, замінювати, переміщувати, переносити та на інші місця пам'ятки, їх частини, пов'язані з ними рухоме та нерухоме майно. Тому для перенесення пам'ятки її спочатку треба виключити з державного реєстру. Рішення про виключення з реєстру приймає Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Шановні колеги, робимо перерву на повітряну тривогу. Давайте завершимо. Рішення про виключення з реєстру приймає Міністерство культури та стратегічних комунікацій України за зверненням обласної державної військової адміністрації. Я прошу колег, слідкуйте, куди. Водночас закон допускає виняток про те, що переміщення, перенесення пам'ятки на інше місце допускається у випадках, коли неможливо зберегти пам'ятку на місці за умови проведення комплексу наукових досліджень з вивчення та фіксації пам'ятки, обміри, фотофіксація тощо. Однак все одно для такого перенесення вимагається дозвіл Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, а обласна державна військова адміністрація має звернутися за отриманням такого дозволу та подати пакет документів, обґрунтування перенесення, акт огляду, наукова та технічна документація. Наступне. Окремо необхідно узгодити з Міністерством культури та стратегічних комунікацій України питання дотримання вимог міжнародних конвенцій щодо проведення перетворень в межах об'єкта культурної спадщини ЮНЕСКО «Історичний центр Одеси». Також хочу звернути увагу на те, що значна частина пам'ятників, які визначені у додатку до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації, були встановлені багато років тому. Проєктна документація по їх встановленню не збереглася. З метою дотримання безпеки під час демонтажних робіт, збереження об'єктів, що мають мистецьку та художню цінність, уникнення ризиків пошкодження цього майна, інженерних мереж та елементів благоустрою, доцільно провести передпроєктні обстеження всіх пам'ятників та отримати рекомендації спеціалістів щодо складу та технології робіт по демонтажу, їх вартості та необхідності розроблення проєктної документації у розрізі кожного об'єкту. Це стосується як 7 об'єктів зі статусом пам'яток, так і решти 12 пам'ятників, що не мають такого статусу. Після завершення обстежень, складання відповідних звітів та розроблення проєктної документації буде визначено потребу у фінансуванні з міського бюджету робіт з демонтажу та перенесення пам'ятників, а також складено календарний план, графік заходів з перенесення цих об'єктів.